Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Це невеличке прифронтове село на Запоріжжі щодня потрапляє у військові зведення, бо ж постійно потерпає від рясних обстрілів росіян, які окопалися за лічені кілометри від нього. У Павлівці серед кількох десятків будинків майже марно шукати вцілілі. Щоправда, там досі лишається кількадесят людей, які не хочуть кидати побиті домівки. Бо, кажуть, до вибухів поруч із хатами призвичаїлися. Та й господарство шкода полишати. Ось оце, чим нас б'ють. У своєму сарайчику пан Сергій назбирав купу уламків від снарядів, якими росіяни щодня накривають його Павлівку. Живого місця у невеличкому селі майже не лишилось. Тут жив фермер. Він уїхав. Оставив це все. Там у нього господарство стояло, от у нього трактор. Колись у селі, каже Сергій, мешкало більше сотні люду, нині зо два десятки. Пан Олексій один з тих, хто лишився. Веде нас показати свіжі вирви від російських мін. З мінометів і з тяжкої артилерії по нам бахають. А потім, каже, не люди ще й випалюють тут усе фосфорними боєприпасами. Це фосфорними наші, в другу сторону, фосфорами. Палило тут все. Попри постійну небезпеку, тримають господарство. Та прилетіти може раптово та куди завгодно. Картошку копали, і на прильот, і ми отак пригинаємося. Ну а що робити? Господиня обійстя пані Євгенія, що разом із родичами тримає чимале господарство, каже, росіяни вже розгепили їм прибудови та укоротили вік у худобі. Троє свиноматок убило, теля півгодішне убило. Ну, хата осталася жива. Хата одна осталася жива. Касетний реактивний снаряд росіян вгатився тоді біля хати, та й стовбичить там досі. Упала і тось розривалося, тут це побило то свиней і телят побило. Ну все, воно так є. У селі немає електрики та водопостачання. Утім, люди, попри скруту та щоденну небезпеку, їхати звідси відмовляються, бо ж господарство. Нікуди не вийду. Воно корова. Корова, куди я поїду? Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини.